Доброго здоровечка, друзі! Сьогодні ми знову поговоримо про живу воду, тому що людина складається з води на 65%, і тому вона і повинна думати більше про якість води, вже не просто про воду. Хоча вода в нас, знаєте, є доброякісна, є безпечна вода і якісна вода. Недоброякісна вода, ми не будемо говорити, яка вона там є, а безпечна вода, це що йде з крана, то вона користі не дає, пити можна безпечну воду, але користі ніякої нема, розумієте? А є якісна вода, і тому я сьогодні хочу звернутися до тих, хто хоче якісну воду, ну, тому що може хтось і взагалі не п'є воду. Ну, хочу вам сказати, у нас такий спосіб життя, що ми більше свій організм закисляємо. Мало того, що закисляємо, і в нас є такий pH, можна виміряти, що наші всі середовища в нашому організмі, вони то в основному слаболужні. Кров у нас має pH 7,43, лімфа теж має слаболужне середовище, в роті у нас слина самолужне середовище має. Ну, тільки у шлунку це кисле середовище для того, щоб повбивати. А так в основному це жовч у нас лужне середовище має, в суглобах луга всюди є. Але коли подивитися, який ми спосіб життя ведемо і що ми їмо, то в основному ми їмо таку їжу, яка закисляє наш організм. Я багато про це говорю. Кава закисляє, от pH кави там 3, вся солодка вода, вона теж має pH 3, а кров, то в нас pH має 7,4, уявляєте? Тобто слабе лужне середовище, а це кисле середовище, розумієте? Вся білкова їжа – це кисле середовище. І як його збалансувати, як зробити так, щоб у нас і то було, і то було, і то я вам рекомендую. Можна собі, як я, купив собі оце такий термос. А чого його купив? Бо тому, що він зразу три ролі виграє. Тут наливаєш просту, чисту воду, яку ти п'єш, питну воду, не будь-яку погану воду, а саме хорошу воду, ту, яку ти п'єш. Ну, я з крана воду не п'ю, але я готую воду і потім я наливаю цю воду сюди. Ну, джерельну воду, яку нам привозять, я купую, а потім наливаю. І от коли ніч вона побула, і тут уже pH, уже не менше як 7,6. Може бути 8 pH. Тобто, бачите, лужне середовище. Може бути навіть до 9. А чому така висока луга? Бо тому, що у нас більше кислоти, ми більше за день, ну, розумієте? Кава має тільки плюс 3. Ну, тому я і рекомендую. Все-таки вода повинна бути основою, і це ваш режим. День починати з води. Але якої води? Хочеться, щоб була якісна вода. Ну, і тому, щоб не закислявся організм, то ми п'ємо воду. Один з показників, який, ну, добре, що в нас хоч. У нас ще поки не пишуть на воді, коли купується вода. А яке там pH води? Щоб знати, щоб це було слаболужне чи лужне середовище. Тому що вода краще слаболужну пити. На цьому я зупиняюся. З лугою зрозуміло. А що тут ще таке цікаве є? Що я останнім часом, оце вже 2 місяці п'ю, щодня п'ю по 2 літри оцього термоса. Оце літровий термос, я наливаю собі літра з вечора. Тут є ще інший показник. Один із показників – це ОВП. Окисно-відновний потенціал. Заряд води. Ну, я до цього моменту його не сильно звертав увагу, з яким зарядом я воду п'ю. Головне, щоб слаболужне було середовище. Отаке я на це звертав увагу. Ну, чисто, я зрозумів, структуризовано, я зрозумів, холодильнику, морозилку поклав, воно заморозило, розморозилося, і я таку воду пив. Але, хоча в мене і пристрій був, тобто прилад є такий ОВП-метр, щоб можна виміряти, а який заряд води. І виявляється, що вчені дослідили, що в нашому організмі всі, от, наприклад, у клітинах у нас 65% води, і вона має знак мінус. Тобто мінус 50-200 мілівольт. Хочу сказати, чим молодша людина, тим більше в неї мінусового знаку. Може бути мінус 200, мінус 300 мілівольт. Чуєте, якась заряд води. А до старості, чим старше покоління, і тим ти вже маєш більше рочків,
то оцей заряд стає все менше і менше і менше мінусовий і доходить до нуля. А якщо воно з плюсом, ясно, що вже людина не може бути і помирає. І тому бажано знайти собі такий заряд, який би підзаряджував би наші клітини, наш органи і взагалі цілому організм. І от Олег Покотило, є такий у нас український винахідник, який запатентував от такий чудо-термос. Він цим цікавий, бо всередині є стержень, який заряджає воду. Тобто, якщо ми п'ємо воду, а ми п'ємо воду вся, яка знаком плюс, а якщо знаком плюс, то ясно, що організму приходиться виділяти енергію для того, щоб перевести з плюса на мінус. І тому з радістю хочу сказати, що кожен ранок я починаю день, що випиваю мінімум 2 склянки води. Тобто півлітра. Півлітра, а до сніданку я випиваю водичку. І що саме цікаво, що вона смачна. Якщо до цього вона, ну, що смачна? Ну, pH тут 7,6. По-друге, заряд мінус 200, 250 мілівольт. Тобто вже готовий заряд є. Тобто, і вона з таким зарядом легко проникає в кожну клітинку. І кожну клітинку заряджає тим знаком, який є в клітинці. А так приходиться організму виділяти енергію для того, щоб із плюса зробити мінус. А тепер вже придуманий такий чудо-термос. І наливаєш з плюсом воду, і вона через півгодини вже може бути з мінусом. Але чим довше вона стоїть, тим більше того заряду. А нам, скільки би того заряду не було, нам він потрібен, я вам скажу, дуже багато того заряду. І тому я рекомендую, просто, знаєте, я не то, що нав'язую, бо я пропагую. Тверезий, здоровий спосіб, кажуть, якась реклама. Та, знаєте, якщо ти рекламуєш здоровий спосіб, дай Боже, щоб кожному воно й помогло. Хоча, ви знаєте, в мене на Фейсбуці багато пишуть і є відгуки, але більшості поки що ще не вірять, бо це нове. А все, що нове, воно йде з острахом. Я, наприклад, коли послухав професора, виміряв приладом заміри води, ну то я поки ще знання отримую. Аж тільки коли ти отримав і маючи ці знання, а потім почав використовувати, потім почав пити, і кожен день я собі п'ю, до обіду треба випити взагалі води треба 2/3, щоб від норми, норма то, от наприклад, я 73 кілограма маю, важу, то десь треба 2-100 мені води випити, приблизно 2 літри, хоча б я кажу. То я повинен в день випити таких 2 термоса. Оце літровий, 2 термоса випити. То хочу сказати, що до обіду треба випадати хоча б 2/3, щоб після обіду менше води хотілося, бо на ніч, щоб менше ходилося. І хочу сказати, чи я, от мені скоро буде 60 років, то я, хоча донедавна ходив і 3 рази деколи було, да, з простатою були проблеми. Почав водичку пити, вже почав тільки один раз ходити в туалет. І хочу прямо сказати, вода чудо дає результат свій. І мені це приємно, що і омолажується так організм, і тривалість клітинок, можна сказати, поповнюється, бо ти даєш живу воду. Але крім показника, що тут має мінус, є ще третій показник, що в цій чудо-термосі виробляється. Виявляється, що тут ще виробляється молекулярний води. Збагачується, можна сказати, наша вода збагачується. І не треба їхати в ніякий санаторій. Ви знаєте, така вода чудо є в Трускавці, така вода є в Моршині, така вода є на Кавказі, там, де довго живуть. Саме, бачите, там, де довго живуть, а живуть не то, що вони там вино, хтось мені каже, п'є. Та ні, ніяке вино. Вино ніколи не термін життя не додає, а наоборот, 23 роки ще забирає. Розумієте? Але міф то є. А от вода, іменно джерельна вода, але джерельну воду важко знайти. І не кожен може. А от маючи такий термос, наливши туди води, і ти вже маєш собі Трускавець вдома, Моршин вдома, гірську воду вдома. Бо він зразу має pH 7,6 мінімум,
Тобто слабе лужне середовище, тут твоє вода pH, то що нам треба лужне середовище, бо ми і так закисляємося. Друге, тут знаком мінус, можна сказати, ОВП мінус 250, може бути і 300, може бути і 400. А вода із крана йде плюс 500 мілівольт. Ви чуєте? Плюс 500. І треба перетворити на мінус 50, мінус 200. То скільки це треба енергії виділяти? А енергія не просто так дається організму. Організм то виділяє енергію, але тривалість життя зменшує. От як воно йде. Все одно десь додаєш, а десь віднімаєш. Десь віднімаєш, а десь додаєш. І тому я рекомендую тобі. Пийте живу воду. Я взагалі просто пийте воду. Хоча би почніть, що пийте воду, бо тому що коли ви п'єте воду, а він є універсальним розчинником, розчиняється в ньому, якщо ви будете пити воду, всі токсини, які накопичуються в нашому організмі. А що хочу сказати, метаболізм покращується, покращується. Можна сказати, вуглеводний, чи ліпідний, тобто жировий обмін речовин покращується. І я думаю, що наступний раз я розкажу, як потрібно пити живу воду в першу чергу тим, хто має зайву вагу. Оце буде цікаво. Чому, як, скільки потрібно пити води, взагалі води, для того, щоб, от, щоб маса тіла ваша, маса тіла стала трошки менше, щоб стала нормальною. І тоді обмін речовин буде кращий. І ви будете довше і витриваліше себе почувати. Я себе почуваю прекрасно. Енергетика є. Нормально мислиш. Мито мозок складається на 83% то з води. І що, з якої ще води? Живої води. Тобто з мінус 200, можна сказати, мілівольт. І така водичка є. Пийте на здоров'ячку. І все в ваших руках. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.